був тихий час. Да? Є свині, а є люди свині. Ми вже стелимося, вже робимо гніздо. Приніс їм, щоб вони наїлися. А вона бере стелить гніздо собі на дворі в болоті. Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, прекрасного дня і всього самого-самого найкращого. Сьогодні у нас буде відеоекскурсія в теперішньому і в минулому часі. А в кінці буде для вас відеосюрприз. Дуже багато з вас полюбляють такі моменти, тому для вас буде сюрпризик. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Любіть, будьте любимими і насолоджуйтесь життям. Тому що життя – це сама найбільша розкіш, яка в нас може бути. Поїхали! Всім гарного перегляду!
Thank you.
Нас всього шість. Дай руками. Почали. І. Забувала. От почули за. За, почули? У кожного Значно, своє. Ти ж махнула. Я махнула, але у кожного своє. Хто махнув, той винний. Ось за. За, вони ще опустились. Забувала. На стодолі на розі заплакала дівчинонька батькам на порозі. Заплакала дівчинонька батькам на Получається, там друга строчка в кінці. Хто коли захотів, то тоді і закінчив співи. Правий фланг затягує, лівий фланг обриває. Нам треба, ось дивіться, щастя. Забувала я швидко, маленька, на долі на розі. На тому, що вже привикла до баяну. Віра затягує трошки. Віра, друга строчка, кінець другої строчки. Отам посвідкуй, не затягуємо. То її у вас і. За. І. Захувала. Зозуленька. На стодолі на розі. Заплакала дівчинонька батька на порозі. Заплакала дівчинонька батька на на ту саму ноточку попасти. Давайте другий куплет. І. Іду я. І у кожного своє. І. Іду я гором до криниці. Коромисло гнеться. Бач, доню,
в батька.